Романовський буде відповідати. За що? За розвал Римської імперії. Пане ректоре, у нас серйозна проблема. Кров на медальйоні пробудила древнього демона. Майже 3 місяці підготовки, 72 знімальних дні та трохи менше 1 мільйона доларів. Саме стільки часу та коштів знадобилось, аби створити український трилер «Тіні незабутих предків». Фільм, який ще до свого виходу викликав шалений ажіотаж, цими вихідними зібрав повний зал охочих переглянути стрічку. За годину до початку прем'єрного сеансу в касі кінотеатру «Ефект», який знаходиться в приміщенні готелю «Турист», оголосили аншлаг. Перед переглядом ми вирішили дізнатись думку щодо очікувань від фільму тих, хто цього вечора прийшов до кінотеатру «Ефект». Ми вирішили прийти на прем'єру сьогодні. Взагалі, цей фільм очікували, напевно, всі. Зокрема, для того, щоб подивитися на наш чарівний університет. І фільм знятий українською мовою. Я вважаю, що це буде своєрідний прорив в українському прокаті. І сподіваємося, що враження будуть якнайкращі. Я очікую цікавих вражень. Я очікую емоцій від того, що це зйомки проводилися в нашому місті. В університеті, де я навчаюся. Думаю, що цей фільм буде класний, тому що це, виходить, у нас в Чернівцях зняли. І думаю, що буде цікаво. Просто побачимо фільм. Чималим сюрпризом для відвідувачів кінотеатру стала поява в ефекті акторського складу та режисера стрічки, які відповіли на всі запитання чернівчан. До речі, однією з локацій фільму «Тіні незабутих предків» були і Чернівці, зокрема, університет імені Юрія Федьковича. До того ж, масовці знялось чимало чернівчан. Любомир Левицький, режисер «Тіней незабутих предків», розповів, сподівається на те, що він стане гідним прикладом того, що в Україні можна створювати якісне кіно. Досить показувати, ви знаєте, Україну, яку нам нав'язує Росія, брудну, немиту, з розбитими під'їздами і з п'яними людьми, водкою і мінтами, повірте, достатньо цього. Це не наше. Це нав'язане нам зі Сходу. Ми європейська країна і маємо чудову молодь, чудових молодих людей, які мають абсолютно інші інтереси. Тому я зразковим містом поставив Чернівці і університет як основу європейської такої околиці. В історії про компанію молодих людей, які мають подолати свої страхи, зупинити стародавнє зло та пройти випробування на відданість, дружбу і кохання, знялись молоді українські актори. А мульфарів зіграли справжні карпатські гуцули. На посаду головного оператора зйомок українського трилера запросили Марка Еверлі, який був учасником головної команди американської саги «Сутінки». Проте під час зйомок не обійшлося без труднощів. Зокрема, складні умови роботи в лісі, виконання складних трюків і навіть, як розповіли актори, знімальну групу впродовж роботи над стрічкою переслідували містичні сутності. До прикладу, в карпатському лісі на одній з локацій вони побачили Чугайстра. Проте, як самі актори розповіли, не встигли його зафільмувати. Проте і це не зіпсувало вражень від зйомок та нашого міста. Ми були дуже вражені краєвидами Чернівців. Ми гуляли центром, ми були всюди, де можна бути, в Чернівцях. І ми дуже вражені, що в вашому місті є такі прекрасні місця. Ви бачите їх кожного дня, може вже їх і не помічаєте, але ви маєте дивовижні скарби. І Україна, вона дуже багата такими скарбами. Я дуже рада приїхати на перегляд стрічки додому. Я хочу побажати, щоб в Чернівцях знімались кожного року стрічки повнометражні. Я дуже рада, що Західну Україну полюбить зараз вся Україна і далекі-далекі куточки світу. Після прокату в Україні стрічка відправиться за кордон, зокрема туди, де проживає українська діаспора. Що ж до продовження «Тіней незабутих предків», то, як запевнив режисер стрічки, якщо глядачі полюблять першу частину, вони працюватимуть над наступною. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячок, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».